Chwała Jezusu Chrystus, chwała nasze światłe, nasze bożeństwo, zaprezentowanie muzyki, szanowny panie ministrze, drogi braty i sestry, uczestniki sojusznej rzeczy. Я пригадую, як я перший раз особисто мав нагоду зустрітися зі світлої пам'яті Блаженнішим Володимиром. Я був щойно обраний як глава Греко-католицької церкви. Очевидно, що наймолодший, можливо, з усього єпископату. І, очевидно, я хотів нанести візит вічливості його блаженства. І коли ми з ним зустрілися, я ніколи не забуду його погляд, яким він мене зустрів. Кого він мені побачив? Очевидно, що для багатьох він був, можливо, не знаю, адміністратором, начальником, для когось опонентом, для когось духовним батьком. А кого він побачив у мені? У мене було таке глибоке відчуття, що він побачив у мені свого сина і брата.